Колапсу євро не буде. Високопосадовці, що беруть участь у саміті ЄС, вирішили створити загальний фонд допомоги для економік, про який так довго говорили аналітики. Він буде діяти з 1 липня 2013 року і прийде на зміну теперішньому пакету в 750 мільярдів євро. Обсяг наступного поки що не визначили. З початку року ми почнемо удосконалювати проект механізму. Для цього працюватимемо разом, щоб підтримати євро. Наразі це дуже важко зробити, адже чимало країн балансують на межі дефолту. Нестабільні банківські системи Греції, Іспанії та Португалії. Тим часом голова Євроцентробанку Жан Клод Трішен оголосив, що особливих проблем у великих фіностанових цих країн немає. Колаб загрожує лише невеликим банкам, які глобально на економіку надпливають. Їх регулювання, за словами посадовців, має бути централізоване. На у Єврозоні проходить радикальна робота зі зближення. Проте єдиного монетарного союзу недостатньо. Коли йдеться про спільне управління економікою, потрібно зробити так, щоб усі глобальні рішення ми ухвалювали разом. Рішення керівників держав Єврозони підбадьорили інвесторів. Євро почав зростати.